Селям алейкум. Добрий день усім глядачам телеканалу АТР, де б ви нас не дивилися, в тимчасово окупованому Криму, в інших частинах України або за кордоном, де нас теж багато глядачів, які хочуть мати джерело чесної інформації, чесної аналітики. І я радий, що саме на телеканал АТР дає таку інформацію, таку аналітику без гайпу, абсолютно серйозну, тверезу, зважену тощо. І сьогодні я дуже радий, що знайшов час поспілкуватися зі мною в етері для вас, відповісти на запитання, розказати свою точку зору з тих та інших питань. Ну, звісно, ми все про війну. І сьогодні будемо про війну, в тому числі з міжнародного напрямку. Це екс-міністр закордонних справ України, мій великий друг, яким я пишаюся. Перепрошую, Павле, це Павло Клімкін. Вітаю. Привіт, Айдер, дякую за незаслужений комплімент і дійсно дякую за запрошення. Завжди розмова людська – це те, чого варто прагнути, особливо коли у нас забагато соціальних мереж. Ну і звісно, вітаю АТР. Вітаю. І одразу я хочу запитати про, ну, ось ми перетнули новорічний кордон, так, якби так можна сказати, якщо так можна сказати. І навіть всі свята великі пройшли за обома календарями тощо. І ми опинилися в реальності 23-го року. І я одразу хочу запитати, яким цей рік бачиш саме ти, людина, яка багато аналізувала і минулого року, і до повномасштабного вторгнення, і протягом вторгнення, тощо, яким буде цей рік і які основні події, на які ти чекаєш? Я вважаю, що він буде більш складним навіть, ніж 22-й. Для багатьох, і не тільки для нас, він буде критичним. Путін буде далі комбінувати виснаження і ривки. Він буде намагатися виснажувати, потім бити, одночасно, можливо, з декількох напрямків. Для нього 23-й рік визначить майже все. Сьогоднішня Росія тягнути війну на виснаження на роки вперед не може і не здатна. І це пов'язано не тільки з ресурсами, це пов'язано в першу чергу з ментальним ресурсом, а точніше з його відсутністю. Пояснити навіть росіянам, які задовбані пропагандою, а про що воно? Що це таке, про що воно, що таке образ майбутнього, за що ми, власне, воюємо. Це вже стає певною проблемою, а далі буде ще більше проблемою. Санкції будуть вже не кусатися, а насправді поступово, на жаль, поступово, але тим не менше душити. Я не бачу на сьогодні реальних викликів для солідарності Заходу. Тобто ризики є, і про них можна і потрібно говорити. Їх чимало, але реальних загроз, саме загроз, я не бачу. І Захід врешті-решт схаменувся і зрозумів, що йдеться не тільки про нас, а взагалі йдеться про те, а як буде виглядати світ завтра, післязавтра, за 5, за 10 років. Про що він буде, хто і що буде в цьому світові визначати. І я також бачу, і якщо хочеш, я цим реально пишаюсь, не знаю. Це мені дуже заходить, коли я дивлюся на нас, на українців. І це просто фантастика. Тобто, з точки зору того, наскільки ми, врешті-решт, зрозуміли, хто ми такі, і що для нас Україна. Тобто, врешті-решт, остаточно за 8 років, але зараз зрозуміли, що таке ціна того, що власне ми є.
Тому думаю, що 23-й рік буде непередбачуваним. В ньому точно будуть різні, як тепер люблять називати, чорні лебеді. В ньому буде багато неочікуваних речей. Він не буде лінійним. Але у нас є великий плюс. Ми, власне, тепер розуміємо, що нам нема чого боятися. Пам'ятаєш, колись Іоанн Павло II, зараз ми там тролимо іноді Папу Римського, є такі всі послідовності, якими теж варто пишатися. У нього був такий слоган, він завжди казав «не бійтеся». От це «не бійтеся», воно насправді стало і нашим слоганом, і готовність розуміти себе і не боятися, це і власно повірити в себе, оскільки ми в себе повірили. Тобто хтось вірив, хтось не вірив всі ці роки, але я вважаю, в 22-му році нація в себе остаточно повірила. От це момент, який вже не повернути. Ні Путін, ніхто, ні наступи, ні якісь бомбардування ніколи вже не відмінуть те, що ми віримо в себе. Це вже точка неповернення. Це остаточна точка неповернення, і це все. Тому я не буду себе зображувати, знаєш, таку говорящу голову, яка все знає, яка обов'язково розкаже, що за місяць буде те, за 3 буде те. І ніхто тобі цього насправді не розкаже. Але тим не менше рік буде однозначно визначальний. Дуже багато чого визначиться, і я думаю, що от минулий і цей рік вони закладуть основу для того, як буде виглядати світ в найближчі років 15-20. От так, тут поставлю 3 крапки, і тепер можемо поговорити. Будемо вважати, що це був такий маленький вступ, а тепер переходимо до розмови. Я вже тут питання помітив собі, які я хочу поставити, але якщо ти закінчив на новому світі, то я одразу запитаю, у мене є своє бачення, але дуже цікаве не моє бачення, людини більш засвідченої на міжнародній політиці в тому числі. Яке місце буде за Україною, яка роль буде України в тому новому світі, про який ти згадав? Буде приклад того, що добро має бути зубастим, готовим за себе стояти, не таким, яке постійно з кимось розмовляє, йде на поступки, але навпаки готове перегризти горло кому завгодно з табору зла. І я це кажу не тому, що там хочу повернутися до якихось там екзистенційних категорій, а дуже багато тих, хто каже про цінності, вони кажуть, а потім думають, а для чого це сказано, а в якій формі. Врешті-решт наступає момент, коли потрібно припинити говорити, і потрібно діяти. От цей момент, він багато в чому світ навчить. Причому як світ, який ми вважаємо своїм, а це зараз Захід, так і світ, який там ми, можливо, своїм не вважаємо чи вважаємо не до кінця. І українці це зараз, я не хочу там застосовувати ці слова, можливо, вони прозвучать цинічно, але це фантастичний ресурс. Люди. Пам'ятаєш, у нас там колись там міркували, а що таке Україна, а в чому її цінність? Хтось сказав там про землю, хтось сказав. Я вважаю, що цінність цієї країни і нації – це тільки люди. От зараз ми це показали, і знаєш, що унікальне? Готовність
готовність не зупинятися, і ця абсолютно нова форма солідарності. Тобто, і це не про волонтерство. Це я просто пам'ятаю, як в нашому будинку хтось там чат такий, а давайте допоможемо так. І це ж в кожному. Оце насправді те, чого раніше не було, те, що було в нашому ДНК, і це теж розкрилося. Тому я вважаю, що однозначно навколо нас буде багато що обертатися. І я думаю, що навколо нас буде багато перетворень. Я вважаю, що те, що ми бачимо на сьогодні, всі ці абревіатури, структури, міжнародні організації, вони в такому вигляді на перспективу не залишаться. Ну, якщо хочеш, це моя інтуїція. Я не наївний і не кажу, що все зміниться там завтра, післязавтра, цього року, але ми просто дивимося дуже часто на всі ці абревіатури і думаємо, а про що вони і для чого вони тут? От, наприклад, що таке ОБСЄ? От хто зараз згадує про ОБСЄ? Ну там місію там спостережно хто ще згадує, але що таке ОБСЄ? Ну насправді це навіть не оболонка. Ну невідомо що. Ну секретаріат Відні. Ну що далі? І от про це можна там говорити дуже-дуже довго. Так що на нас очікує багато цікавих речей. І я, до речі, скажу, що наші ідеї до них будуть дослухатися. Чи здатні ми їх проштовхнути? Ну, сподіваюся, що так. Але дослухатися до нас будуть, оскільки у нас з'явилася легітимація як людей, які здатні щось пропонувати. Цього насправді ніколи не було. Це почалося в 2014 році, але тепер 100% у нас це з'явилося. Ти знаєш, коли в 2014 році я вперше сказав чи написав, вже не пам'ятаю, що Україна є, і Київ, і Україна є містом і країною, де вирішуватимуться долі світу. Всі там сміялися, казали, та пострадянська якась корумпована країна. Зараз ніхто вже так не каже, і в Україні, і навколо всі зрозуміли, що насправді відбулося то, про що ти кажеш. Про те, що ця нація, вона показала і сама в себе повірила, і показала всім, що вона не просто існує, а що вона дійсно вирішує долі світу. Європа то вже точно, не лише Європи, там про Китай ще можемо поговорити про що завгодно. Але зараз ти сам згадав про організації, і звісно, ну як знаєш, найвеличезніша шафа найгучніше падає. Так, і це ООН. Там шафа така, в якій є все і всі. І навіть в Совбезі, в Радбезі ООН є Росія, яка за результатами цієї війни, ну безумовно, напевно, ми впевнені в цьому, вона залишить, якщо не організацію, то залишить Радбез точно, і тобто їй там не місце. Просто зараз механізмів немає таких, так? Але яким ти бачиш, і те, що наші дипломати почали цю кампанію питань, як вона опинилася там взагалі Росія в Радбезі, там дійсно там нічого немає, це як немає Томоса в Москві там справжнього, так і немає справжньої підстави. Вони якось автоматично через відкриту двері, там коли Радянський Союз вийшов, вони й зайшли. Так як ти з професійної, з дипломатичної точки зору оцінюєш цю кампанію, яка була розпочата нашою дипломатією, і не буде чи буде так, що не лише Росія припинить своє існування в якості там принаймні члена Радбезу, так? А чи має шанс, зрештою, Україна, наприклад, стати членом Радбезу, постійним членом Радбезу ООН за результатами своєї діяльності, да? на користь світу, на користь всесвітньої безпеці? Айдер, я тобі як в Одесі питанням на питання. А бачиш ти взагалі сенс існування Радбезу в сьогоднішньому вигляді? Тоді я уточню своє питання. Я не маю на увазі навіть от ООН як таку нинішню. Ну, все одно організація, на кшталт ООН, вона буде. Організація, яка відповідає за безпеку. Я перепрошую, трохи хворію. Нехай вона на ООН навіть називається. Да? Майбутня організація, яку роль в цій організації може і гратиме Україна?
Е, я насправді думаю, що на сьогодні бажання в ООН у домінуючій більшості якось глобально щось міняти немає. Це комусь смішно, комусь сумно, комусь, як у нас, це викликає нерозуміння. Але я такого бажання не бачу. І коли ти кажеш, що Росію ми викинемо, я абсолютно впевнений, що Росія не буде грати ту роль в ООН, яка була у неї на всі ці роки. Це 100%. Але яким чином ми Росію цієї ролі позбавимо, ясного розуміння поки що ні у кого немає, включаючи наших найкращих друзів, американців тих самих або європейців. От американці кажуть, а давайте після накладання вето будемо пояснювати це в Генасамблеї. От ми довго обговорювали різні варіанти, моделювали, я кажу, ну і що далі? А що, Генасамблея, там когось Росія купить, когось там будуть залякувати, десь китайці підключаться. Чи ми 100% проголосуємо так, щоб їх там не просто грохнули по голові, а цю голову відбили за голосування за право вето? Гарантії немає. А більше того, є ймовірність, що не відіб'ють. А якщо не відіб'ють, тоді для чого це? І це, до речі, показує, що навіть наші друзі, які прекрасно розуміють роль Росії, дуже обережно до цього ставляться. Частково навіть зі своїх інтересів їм вже теж потрібно зберегти право вето. І це насправді правильна історія. Тому я думаю, що на нас, як базовий варіант, очікує такий косметичний ремонт. Пам'ятаєш, колись там в 90-х на кожному заборі було написано євроремонт. Там давай пропонуємо. Що таке було євроремонт? Ну там щось пофарбували, щось там поміняли, якусь нову електрику поставили. От тобі квартира виглядає там, начебто як в Європі. От я такого євроремонту для ООН не хочу, оскільки це насправді буде ті ж яйця лише в профіль. І от це насправді дуже погана історія. Я великий фанат взагалі перезавантажити ООН, колись Ліга націй там перезавантажилася, ну але ситуація та була абсолютно іншою. Все одно якась організація, яка буде охоплювати весь світ, вона 100% буде. Від неї поки що ніхто не відмовляється. Я великий фанат, щоб фінансувати цю організацію не від країн, щоб там не сиділи люди по 30 років і відсиджували свої там бюрократичні костюмчики. Я, до речі, колись став ООН дуже непопулярним, коли я запропонував, щоб чиновники з різних країн проводили там 2 терміни. Ну, от там, як президентські терміни для багатьох країн демократичних. А потім іди і працюй далі, де хочеш там, ну, відповідно. Але не може людина прийти і на все життя влаштуватися, і незалежно від результату, що ти робиш, і взагалі, що ти робиш, там все одно отримувати ну, отримувати гроші само собою, або жити якимось комфортним життям, яке не хочеться порушувати. От ООН, як на мене, потрібно винести з цієї там комфортної ванни і примусити жити нормальним життям. От іде війна 2 місяці, наша проти Росії, і тільки за 2 місяці Генсек ООН приїжджає в Київ, потім їде в Москву. Щось таке, потім від'їжджає, який там результат, що він досяг, Зеро. чи поїхав він кудись, а не поїхав, де його ООНівські люди, для чого вони є. Там? І от це насправді повний маразм. Я би йшов на те, щоб досягти амбітної задачі, щоб перезавантажити ООН як таку. От у нас, у українців, з'явилася, ну, моральна сторона
на це тиснути. А якщо ми будемо казати, давайте там Росію дістанемо, у нас буде палиці в колеса кожен другий день. Тому кампанія, як обмежити право вето Росії і забрати, це дуже правильна історія, і це потрібно зробити. Оскільки злочинець не повинен мати право голосу. От в кожному законі виборчому записано, правда, що злочинці, які засуджені, вони ж не мають. Для цього нам потрібно рішення міжнародних судів. І цього ми маємо дістатися. І це на сьогодні один з найбільш реальних варіантів юридичних. Спочатку їх там в міжнародному суді засудити, а потім сказати, якщо ти злочинець, то нафіг з пляжа, і ніякого права вето, і так далі, і так далі. Реально це? Абсолютно реально. Міжнародний суд по статуту може це зробити в Гаазі? Може. І от це абсолютно реальна історія. Чи можемо ми виключити Росію на сьогодні? Юридично ні, але життя ж змінюється. Вчора якісь речі були неможливими, позавчора теж. Є там різні креативні історії, які зараз обговорюються. Я тільки хочу всіх застерегти, і вибач, що я так довго про це говорю, там Нормально. емоційно. Це мене дуже дістало, знаєш, Айдера. Тобто, от коли я дивлюся на сьогоднішній ООН, у мене це я з тобою там цензурними словами, а от там якось там цензурні слова чомусь зникають. Я вважаю, що все ж таки маємо казати люди, от ця ООН має зазнати докорінного перезавантаження. І це реально, в цьому можна знайти союзників. Є ті, кому не подобається сьогоднішній стан речей. І якщо ми будемо просто казати, а дістанемо Росію, я вважаю, що це замало. Давайте перезавантажимо ООН і зробимо так, щоб Росія як злочинець там не відігравала попередньої ролі. От якщо хочеш, така мета у нас має бути. Ну, в принципі, там же є не лише в Росії справа, бо треба функціонально запобіжник поставити. Бо, наприклад, якщо Китай нападе на Тайвань, наприклад, да, то щоб він теж був автоматично позбавлений, ну, є в разі порушень міжнародних норм. Тобто це системна проблема. Абсолютно правильно, що про неї говорять уже, і те, що ти говориш, і те, що дипломатія наша, зрештою, так і буде. А я хочу до практики перейти трохи. Ось на нас чекає Рамштайн. Рамштайн, здається, оголошено на 20 січня, і дехто вже називає його танковим Рамштайном. Чому? Тому що ну, то тут, то там ми чуємо слова про танки для України. Польща сказала щось, багато політиків в Німеччині кажуть про танки. Британія вже публічно наголосила, що вона розглядає можливість. Ну і в Штатах теж кажуть. Тобто, чи має шанс на тлі загрози вторгнення нової хвилі і, може, останні спроби там брутальної Путіна нагнати тут своїх там найманців і своїх там цих чмобіків, поставити нарешті Україні потужний щит, той, про який казав генерал Залужний в своїй статті перед Новим роком. Чи є такі шанси, як це може виглядати ось в Німеччині на базі Рамштайн буквально там днями, там тижнями? Айдер, ми зараз про Рамштайн поговоримо. Я тільки на секунду повернусь до твого останнього про Китай. Угу. Я, звичайно, аж ніяк не фанат. Відповідно, якщо Китай застосує якісь військові дії стосовно Тайваню, тільки Тайвань, він в класичному міжнародному сенсі не є незалежною державою. А Росія напала на нас саме як на незалежну і суверенну державу. Її вина має бути на 101% доведена в міжнародних судах, і саме тому Росія є злочинцем. Що там буде стосовно Китаю, це інша історія. І ми не маємо прив'язуватись і казати, що от є ще агресивні дії. Це не є зі знаком рівності тут. Це насправді це важливий нюанс. Дякую, що ти сказав все. Да, це важливо. Так, це важливо розуміти. І, до речі, китайські експерти, коли там хтось там каже, вони одразу ображаються. І вони кажуть, ну да, от ми там
Ми там, начебто ж, не надаємо там допомоги Збройної Росії. Ми розуміємо, що Україна це незалежна, суверенна там країна, а Тайвань же ж ні. І це такий важливий момент. Давайте не забувати. Тепер по Рамштайну. Я вважаю, що не знаю там, як він буде танковий. Мені б дуже хотілося, щоб він ракетним став. А не тільки танковим, оскільки нам же ж потрібно, щоб Захід був готовий на підняття ставок. От Путін готовий, він в атаку все одно піде. Піде він там з півночі, з півдня, одночасно там з деяких напрямків. Це насправді питання, які військові мають обговорювати. Ми з тобою тут детально не будемо в етері. Хай військові про це говорять. А от з точки зору, яким чином стримувати Путіна, нам потрібно ракетне озброєння, причому дальнього радіусу дії. Ми це прекрасно розуміємо. Воно нам потрібно в достатній кількості для того, щоб вражати цілі логістичні, і військові, і всі, які потрібно, щоб зірвати будь-які їх наступи, врешті-решт сказати, що все, до побачення, чудики. Всі ваші фантазії про те, що ви тут себе призначили начальниками цивілізації руського миру, вони мають закінчитись. І все одно вам прийдеться домовлятися з Заходом на наших умовах. А з Заходом я маю на увазі і з нами теж, оскільки я нас вважаю частиною Заходу. Поки що там, може, там неформальним, в сенсі там членства в Євросоюзі і НАТО, а в перспективі і формальним. І це абсолютно така критична історія. Що стосується важкої бронетехніки, так, це критично потрібно. Зараз почались розмови про постачання танків, і брити, і поляки почали зондувати. Там всі ж новини читаємо, ну ми ж поміж новинами теж розуміємо, що відбувається. І насправді є реальний рух, крига з кресла, буде новий драйв, ми прекрасно розуміємо. І взагалі, скільки б там в Москві не думали, що вони підуть в нову атаку, підуть ще в якусь атаку. Для них насправді зараз ситуація як в російських казках. Тобто наліво підеш, програєш там, підеш направо, все одно програєш. І я вважаю, що в інтересах сьогоднішньої там російської еліти, я не буду казати про Путіна, оскільки вважаю, що він завжди буде готовий довести цю війну до кінця і ніколи з цього не злізе. І він вважає, що це його місія, ніяк інакше. І раціонально він тут в класичному, в нашому сенсі раціонально мислити не буде. Але на місці російської еліти я б дуже уважно подумав, куди все це, що поки що називається Росією, рухається. Оскільки сьогоднішня Росія насправді, як я сказав, ані майбутнього немає, ані образу цього майбутнього, а що є якась російська нація, немає, а що є якась ідеологія, що потрібно зробити з цієї Росії, і її теж немає. А що, в принципі, Росія там має якусь загадкову руську душу, як іноді мене там мої американські друзі колись питали, знаєш, розкажи нам, який роман Достоєвського прочитати, щоб ми зрозуміли, яка там загадкова російська душа. Ми можемо тільки час знайти для одного роману. І я їм завжди казав, можете взяти будь-який, який вам подобається, я обов'язково щось пораджу, але ніякої загадкової руської душі все одно не існує. Є реваншизм, є імперіалізм, є руський мир, є багато інших речей. Але руської душі загадкової все одно не існує. І Захід це дуже повільно, але все одно почав розуміти. Тому я вважаю, що зустріч Рамштайна, вона звичайно важлива,
але не критична. Я вважаю, що Захід зрозумів, є солідарність, і новий сенс солідарності на Заході, що Путіну не можна дати шансу на будь-який успіх в Україні. І від цього залежить те, яким чином нас, тепер вже я кажу нас, як Захід, будуть розглядати в цьому світі. І якщо ми цю битву виграємо, ми насправді будемо жити в світі, де цінності і здатність за них боротися чогось варті. А якщо ні, то в принципі нічого не варті. І тоді, пам'ятаєш, є такий серіал, ну не серіал, а сиквел «Зіркові війни». Я коли був такий малий, я дуже любив там дивитися, це було круто. І там завжди є така імперія темна з темрявою, і є ті, хто з нею бореться. Так от ті, хто з нею бореться, обов'язково виграють. От ця історія саме про нас. Що врешті-решт ця боротьба почалась з нами, і ми її маємо завершитись. Тому мені б хотілося, щоб це був ракетний Рамштайн. І я цього дуже чекаю. Розмови там ведуться різні, чи вони будуть оголошені, в якому вигляді, це я не буду заздалегідь говорити, але танки так, БМП так, і ще багато того, що дасть нам і маневр, і здатність протистояти там оці всім нескінченним російським гарматам. Ну, я думаю, що ніколи не потрібно недооцінювати російську армію і Путіна. І те, що ресурс у них є, ми прекрасно знаємо. І цей ресурс потрібно роздовбати. Ми прекрасно знаємо, що те, що відбувається в цій Росії, нікуди не призведе. Пам'ятаєш, що відбувалося після Афганістану? Уяви собі ефект, який буде, коли люди будуть повертатися. Там вже злочинність збройна зростає. І п'ють, як, не знаю, як вони там п'ють, ну але п'ють. І це все закінчиться погано. До речі, все одно уламки цього попадають нам на голову. Ну нічого, ми в казках, так що все нормально. Павле, дуже правильно, що ти сказав, змінив трохи акцент. Танки це дійсно добре. Для звільнення території вони потрібні вкрай. Ну, тобто це необхідно, і це Залужний про це чітко сказав, і БТР, і тощо. Але саме ракети зараз це те, що може знівелювати далекобійні, це те, що може знівелювати їхню оцю масовість, так, їхні ці хвилі мобіків, бо ці удари по місцям розташування, навіть на території там Росії, там де вони будуть збиратися, тобто не підпускати їх в масовій кількості до кордонів, до місць вже бойових дій. Тобто, якщо вони опинилися вже на фронті в великій кількості, так, це вже, ну, якби ми щось прогавили, так, то треба абсолютно завдяки ракетам це лише можна зробити. І, ну, таким точним. Це абсолютно правильно сказав. І я ще хочу, знаєш, про що поговорити? Про майбутню Росію, навіть не Росію, а те, що на її місце буде, як це буде керуватися, хто за неї буде відповідати. Ну, я так наведу приклад маленький. Ось є Білорусь. Так чи інакше, вона ж залишиться незалежною державою. І для неї, ну я так думаю, що вже створений... Вибач, що перебиваю, а звідки ти впевнений, що Путін хоче залишити білорусів незалежною державою? А я не про Путіна, Путін не хоче. Я про те, що в майбутньому, ми ж про майбутнє кажемо, так? Білорусь відроджувати як суспільство, як країну, ну просто природно так буде, що будуть три держави: це Україна, Польща і Литва. Ну немає кому більше. Ну так, в принципі, так. Тобто Захід може допомагати, але ми сусіди, і це ну так чи інакше, цим ми будемо займатися. І якийсь план для Білорусі вже треба писати. Я думаю, і в Міністерство закордонних справ цього трикутника, так, який я згадав, який абсолютно природний. Тут вгадувати немає чого. Да? Вона між нами, вона ось тут, Білорусь, в нас. Да? А якщо більш масштабно подумати, ось те, що буде там умовно на місці Росії, так? Що з цим робити? І чи маємо ми, там, українські інтелектуали, дипломати, політики, якесь уявлення, якусь пропозицію для Заходу? Бо тут, я думаю, що Захід у цьому випадку вже
дослухаються до нас, бо вони ж зрозуміли вже, що ми мали рацію щодо Росії, що ми знали її краще за інших. Що, наприклад, та сама Литва, яку там вважали багато хто божевільною, коли вони щось там про Росію говорили там на заході, або Польща, так німці завжди їх там гальмували. Там ви їх не любите, тощо. А зараз зрозуміло, що саме ці страни є або практичними, як Україна, або найбільш фаховими теоретичними фахівцями з Росії. Що робити? Які пропозиції? І може треба вже якісь конференції проводити? А то, знаєш, багато цих хороших росіян, вони втекли всі, там комфортно жили до 24 лютого. Зараз вони там красиві такі, вже вирішують, вже приміряють собі крісла там якісь. А я кажу, хвилиночку, а як ви без України це хочете робити? Або там без західних країн? За рахунок яких ви хочете змінити владу, там реформуватися тощо. Як ти бачиш майбутнє? Ну або варіанти майбутнього? Я дуже скептично ставлюся до майже всіх так званих хороших росіян. Я не бачу в них якоїсь візії, не бачу в них харизми і взагалі не бачу розуміння викликів цієї Росії. Вони ж про це ніколи не говорили. Вони завжди там намагалися. Ну, ти ж це краще, напевно. Ну, да, Павле, вони, так я скажу, якщо їх вважати експертами з якихось питань, то треба згадати, що жоден їх прогноз стосовно навіть власної країни не відбувся. Тобто це виявилося все брехньою, маніпуляцією, на яку хтось ловився там на Заході. Напевно, все менш ловляться на це. Ну, а це тобі відніше. Ловляться, на жаль, ловляться. І тут є два моменти, які ми також маємо всім чесно сказати. З одного боку, зараз на Заході не всі, але дуже багато серйозних і політиків, і експертів кажуть так, ми втратили розуміння цієї Росії. Так, ми її не розуміли. Колись була кремлінологія, знаєш, там намагалися передбачати дії членів Політбюро. Потім 90-ті роки, якісь контакти, якось той такий, а потім це все було спрощено так, як навіть уявити собі не можна. І тепер, коли іноді, я ж багато чого казав, вони кажуть, а от ти нам казав тоді, я кажу, ну і. Вони казали, да ні, ну ми ж там думали, що все ж таки, а знаєш, скільки людей, які, в принципі, доволі притомні, там багато років тому, коли Медведєв був президентом, мені казали, знаєш, ну от же ж, ну це може такий новий початок для Росії, ну там ходить з телефоном. Та я думаю, таких багато було, і той самий посол Макфол, і може Саліван, ну умовно, люди такого кола, такого прогресивного, ліберального кола, вони повірили в цю маніпуляцію, я їх не звинувачую. Абсолютно, і вони реально, і тепер кажуть, а от же ж ти нам казав, я кажу, ну і що, а кого ви насправді слухали? І це одна сторона. Тобто ми насправді можемо багато що сказати. Ми добре розуміємо Росію. Може, не у всіх нюансах, але розуміємо. У нас немає ніяких там ілюзій, і ми розуміємо, що ця реальність, вона просто так сама себе не перезавантажує. І хороші русські, так звані, теж її не перезавантажують. І я всім намагаюсь пояснити, що Путін Путіним, але ж справа, режим складається не тільки з Путіна. Режим будувався, режим свідомо будувався так, щоб функціонувати в сторону диктатури. Їм ним гралися, пропаганда вибудовувалась роками, там методом спроб, помилок. Це був дуже системний процес. І насправді вони навчилися маніпулювати
маніпулювати населенням. Я не хочу говорити суспільством. Я не впевнений, що в Росії є на сьогодні навіть залишки якогось суспільства. Тобто вони реально займаються соціальною інженерією в самому класичному сенсі Ну, диктатури. слухай, Павле, вони навчилися добре маніпулювати навіть міжнародними організаціями, ФІФА, Абсолютно. Міжнародний олімпійський комітет. Зрештою, вони купили багато політиків, партій. Тобто вони не лише ззовні, але не лише всередині, а й назовні Згоден. працювали. Да. Згоден, але я свідомо кажу це, щоб перебити логіку багатьох західних політиків, які показують пальцями на Путіна і кажуть, ну от же ж, є один урод і злочинець, його потрібно прибрати, а потім почати якось по-людськи розмовляти з цією Росією. А хто буде проводити цю там депутінізацію, дерешизацію? От хто? Насправді, після війни, як вона буде перезавантажуватись, як перезавантажити цю ментальність, яка насправді ментальність паралельної реальності? На це відповіді поки що ми вважаємо, що у нас є ідеї. Але я нікого не чув, у когось була б відповідь. І друга сторона, яку теж потрібно брати до уваги. А чи хоче Захід чути те, що вони вважають радикальними заходами, наприклад, зміна державного устрою Росії, або там перезавантаження її. Ядерна зброя, перше питання. Здача ядерних зброї. Де ядерна зброя, взагалі контроль над озброєннями. І, звичайно, моделюються різні варіанти розвитку Росії, але готовності до того, щоб підвищувати ставки і розуміти, що жити з цим режимом на одній планеті це собі дорожче на перспективу, і все одно історія ж доводить. Спочатку прийшли за кимось, потім прийдуть за тобою. І диктатури обов'язково про це домовляться. Тому я не бачу у багатьох на Заході зараз бажання чути ту реальність, яка не пасує в якусь комфортну стратегію перезавантаження Росії. І останнє, всі ж пам'ятають, що досвід перезавантаження Радянського Союзу, він, будемо вважати його помірно позитивним, оскільки ми існуємо, інші існують. Врешті-решт результат був. Як це пішло далі, це питання для окремої розмови на годину. Але тим не менше, а як забезпечити, щоб Росію перезавантажити помірно позитивно? Значна частина Заходу, особливо в Європі, вона не тільки цього не хоче, вона цього відверто боїться. Це є фундаментальний страх. В Кремлі намагаються цей страх і далі культивувати, розповідаючи про ядерну зброю, про те, що які вони непередбачувані, дикі. Хоча насправді злочинці є злочинці. І злочинці люди доволі раціональні, оскільки скоюючи злочини, ти думаєш завжди, який у тебе зиск і що буде далі. Тобто прораховуючи ситуацію. І страх заходить все менше, і Путін це розуміє. Я думаю, що він здатний оцінювати і дуже непогано геополітику. І він розуміє, що страх перед Росією, як він був, умовно, 10 місяців тому, він якісно інший. І думаю, що вони зараз спробують щось зробити фундаментально, можливо, якусь провокацію безпосередньо проти НАТО, показавши, що НАТО не такий солідарний, не такий успішний і так далі, і так далі. Тобто, я думаю, що вони точно будуть піднімати ставки і не тільки в Україні. Оскільки просто підняти ставки в Україні і отримати результати, які потрібні цьому режиму, вже принципово неможливо. Це моя оцінка. Хтось, можливо, вважає по-іншому, і в Кремлі вони якісь плани малюють. Але я вважаю, що Україна пройшла точку неповернення. І можливість контролювати Україну, а Путін саме хоче контролювати Україну в якомусь вигляді, в сфері свого впливу,
або перезавантажити Україну і потім контролювати. Тобто у нього сидить в голові ідея, яку він вважає своєю місією. Ну, вона насправді це маніакальна ідея просто. Да. Ні, слухай, маніакальна ідея, але він діє відповідно до своєї маніакальної ідеї. Він думає, що єдиний порятунок в 21 столітті це поновити цивілізацію, яку він вважає там, я не знаю, там руським миром, там якоюсь руською цивілізацією. І ця цивілізація має грати особливу роль в 21 столітті. І для цього йому все це потрібно. Я думаю, що він вже там якось там собі малював перспективи Лукашенка і Януковича Ну записати. так, да. 30 Це в грудня, таку історію цим річниця. потрібно Да. стати тим, хто будує. Він же хоче не за історією йти, а будувати історію. А вийшло так, що історія йому надавала. І ця, і ця перспектива йому не подобається. Але виграти просто в Україні, ну це зрозуміло для будь-якої мислячої людини вже неможливо. Це вже приїхали. Путіну потрібно або далі піднімати ставки. Я не знаю, чи він на це готовий, або домовлятися з Заходом. Інших варіантів я насправді не бачу. Тобто тактика може бути дуже різною, але стратегічно я для цієї Росії, я зараз говорю з точки зору там Кремля. Я, в принципі, інших варіантів навіть тимчасового виживання цього режиму, в принципі, більше не бачу. Ну, це в цьому є логіка абсолютно. Я погоджуюся. Я хочу, знаєш, що то трохи у нас є ще там 9 хвилин. Я хочу розвити цю тему такого певного інтелектуального вакууму, який створився дійсно. Я маю на увазі щодо майбутнього цієї території, так? А воно недалеко, це недалеке майбутнє, а дуже близьке. Насправді, і звісно, її наближають Збройні Сили України, наближають наші всі сили оборони, наближає Захід, який нам допомагає, там і різні країни інші. І про це треба думати. Чи не на часі українським інтелектуалам, політикам, там не знаю, колишнім міністрам закордонних справ, іншим людям, до яких можуть дослухатися на Заході, запропонувати таку відкриту дискусію? Бо, наприклад, я просто коротко скажу навіть про свою галузь, да, про журналістику і про те, що в них називається журналістикою, а насправді є пропагандою. Ось уявимо собі, що все гарно, все супер, Путіна немає, відрубається пропаганда цього Станківського телецентру умовного такого, так? А хто буде росіянам розповідати їхньою мовою, що робити і як жити? Бо телеканал «Дождь» виявився нездатним. Так само інші, вони продовжують нести маячню всяку, яка їм там спаде на думку. І Захід вже сигнал отримав від дождя цього, так? І тобто їм довіряти не можна в цьому процесі. Довіряти там, ось тут у нас є ліберальні журналісти, вони зараз все там розрулять, там все буде добре, вони переконують росіян, вони стануть там пухнасті такі, хороші всі. Ні, вони на це не здатні, бо вони частина рейху, вони частина системи. Те, що вони там поїхали 24 лютого, до речі, добровільно, їх ніхто не гнав, не переслідував, це ще раз свідчить про те, що це дуже штучна така опозиція, дуже штучна журналістика. Тобто навіть в перепрошивці свідомості росіян довіряти росіянам самим, а хто, крім нас, знає їхню мову, умовно кажучи, і може цей вакуум заповнити. Про це треба вже створити, мою думку, такі люди, як ти, там інші, конференції обговорювати, а що ми будемо робити? Ось немає Путіна, ось вони там пішли на поступки, там здалися, неважно, капітуляцію, неважливо. А що, хто буде їм просто їхньою мовою, то щось розповідати, ставити мізки на місце? Айдер, ти абсолютно маєш рацію, і насправді така дискусія ведеться, вона ведеться на різних майданчиках. Там збираються і політики, і експерти, і багато цікавих людей. Які є проблеми, точніше виклики? Перше, ніхто на сьогодні не хоче вести відкриту дискусію, і проблема дуже проста. Оскільки Захід формально не декларує мету перезавантаження Росії,
А. Оскільки інакше потрібно сказати, ми хочемо зміну режиму, ніхто не буде вести цю дискусію як відкриту і її Ну, нехай підтримувати. це буде не державний, нехай це буде експертний рівень колишніх політиків. Ну, колишніх не буває, але от як ти, таких, як колишні там міністри західні, американські, не знаю. Ні, насправді є дуже багато форумів, є дуже багато майданчиків, де така дискусія ведеться. А що таке Росія? І насправді я бачу не так поки що багато, але вже бачу західних політиків і експертів, які готові перше визнавати свої помилки і проводити роботу над помилками. Друге, готові змінити кут зору і думати над новими підходами. Такі є. Їх поки що не домінуюча більшість, чесно скажу, особливо серед політиків. Але ситуація змінюється. І чим далі йде війна, тим більше людей, які дивляться на цю Росію і кажуть, ну все, от з цією Росією, ну так просто ну, прийти до якогось нового модусу вівенді не вдасться. Оскільки ще півроку тому було багато людей, які казали, а давайте заженемо Путіна в його кордони і хай робить там що завгодно. Угу. І тепер всі починають розуміти, що дати йому робити що завгодно в своїх кордонах, це все одно погано закінчиться. Тобто прогрес в цій розмові є. Ця розмова насправді непроста, але вона ведеться, вона дуже цікава, вона ведеться там в контексті не тільки Росії, оскільки є Азія, там є Китай, є багато всього іншого. Але всім очевидно, що Росія вже не є в першій лізі там геополітичних, там глобальних гравців. І далі буде тільки падати за футбольною термінологією. А от що робити з цим гравцем, який насправді не просто хуліган, а системний хуліган, потрібно вирішити, оскільки засудження в міжнародних судах тут буде замало. Всі вироки потрібно реалізувати, ти ж знаєш, а для цього потрібна виконавча служба. Це ми теж знаємо. Ну, а далі потрібно зрозуміти, що, як і який буде результат. І от навколо цього дискусії поки що, ну як, вони ведуться, є цікаві ідеї, але тим не менше ця дискусія точно не завершена. Ну, до неї все одно доведеться повернутися. А от що, до речі, думаєш про майбутнє Білорусі? Чому питаю? Багато представників Білорусі, навіть багато хто там, ну не багато, хтось привітав пані Тихановську як президентку Білорусі. Хоча вона не обрана, але ну за замовченням вважається, що вона обрана. Але білоруська опозиція, вона дуже різна. Я просто тут був у відрядженні в Литві і подивився навіть на побутовому рівні, на будь-якому рівні. Вони дуже, як сказати, неоднакові. Так? Яка політика Заходу, хто її має створювати? Може, дійсно, ми, Польща і Литва, як країни, які просто найближчі, да? Що робити в майбутньому з Білоруссю, коли вона буде деокупована? А те, що вона буде деокупована, ну, напевно, ніхто не залишить Лукашенка без Путіна, це просто неможливо. Десь 3 хвилини, неподробно, просто такими штрихами. Ні, я скажу, тут насправді відповідь дуже проста. Я абсолютно впевнений, що Білорусь має іншу ментальність, ніж росіяни, і вона буде незалежною. Другий момент. У нас є спільна історія, ми так само розуміємо білорусів, як і росіян. Ми знаємо, чому вони абсолютно інші. Ми знаємо їх національні риси і розуміємо, про що Білорусь. І третій момент. Мені абсолютно байдуже на сьогодні, яка там опозиція. Я вважаю, що нова хвиля в Білорусі, вона винесе абсолютно інших людей. І це будуть люди, які перший раз отримали оцей емоційний драйв, коли були на вулицях білоруських міст. Зараз багато хто там з них зачищений, хтось мовчить, але з'являться нові драйвові лідери, які цю Білорусь
поведуть вперед. А Тому хтось воює в складі Збройних сил України, наприклад. ні, так я завжди кажу, що з батальйона Кастуся Каліновського можуть вийти нові фантастичні лідери. Там є люди, ну я просто не хочу там називати, щоб когось назву, когось не назву. Але реально дуже круті, які точно будуть відігравати роль в національній політиці. Я абсолютно в тому впевнений. Є люди, яких зараз дуже мало називають, але вони теж точно будуть грати роль в майбутній Білорусі. І я також в цьому впевнений. Ніякої російської Білорусі на перспективі не буде. І я взагалі не знаю, чи навіть російські еліти в це вірять. Путін точно вірить. А от російські еліти, я думаю, що вони готові думати про те, як буде виглядати 21 століття, а не 20-те. Питання тільки які і наскільки вони готові для цього щось робити. Інакше вони втратять не тільки сьогоднішню Росію, вони і завтрашню втратять. І тоді буде питання: а хто буде визначати, що таке Росія і про що вона? І тоді це буде визначатися вже точно кимось, хто буде робити історію. Це буде визначатися і вже визначається за фактом в Україні. Насправді, От я ще кажу, тим, хто буде робити історію. так. Я дуже вдячний тобі, Павле, за те, що знайшов час. Як завжди, дуже цікаво. Давно не говорили, і на початку року це дуже важливо. Якось там, знаєш, правильно вектори розставити. І ось я бачу там інформацію про те, що вони перекидають в район в центральну Білорусь сили. Можливо, вони захочуть піти в наступ там на Рівне, ну тобто перерізати там Україну. На їхні мрії вологі ми не будемо зараз обговорювати, але ми до всього готові. І я надіюсь, що буде так, як ти сказав про цей ракетний Рамштайн. Дякую, що знайшов час ще раз. До нових зустрічей. Дивіться АТR.